Епопея зі скандальним будівництвом багатоповерхівки на Гайдамацькій триває ще з жовтня 2015 року. Відповідно до попереднього плану забудови, на 5 гектарах землі мала би звестися 4-поверховий будинок. Та збудувавши обіцяні 4 поверхи, забудовник продовжив роботи і незабаром за цією адресою виросла 11-поверхівка. Нині у суді розглядається справа даного будинку. На цей раз сторона правління ДАБІ у Рівненській області підготувала на засідання кілька клопотань, одне з яких стосувалося відводу судді. Відповідно до статті 27 КАС України, суддя не може брати участі у розгляді адміністративної справи, відводиться за нею з інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Згідно частини 3 статті 30 КАС України, відвід самовільний повинен бути вмотивований і заявлений до початку судових розгляду адміністративної справи по суті у письмовій формі з обґрунтуванням підстав до відводу. Однак суд представникам ДАБІ відмовив. Суд ухвалив задоволені клопотання управління Державної архітектурно-будівельної інспекції у Рівненській області про відвід головуючого судді Комшелюк відмовити. Ухвала за наслідками розгляду питання про відвід, самовідвід окремо не оскаржується. Заперечення проти неї може бути включене до апеляційної чи касаційної скарги на постанову чи ухвалу суду, прийняту за наслідками розгляду справи. Згодом суд прийняв лише одне клопотання відповідача вже від представників ОСББ, адже вони у суді наголосили, що не були ознайомлені з усією справою, бо отримали довіреність про представництво лише 1 грудня. Ми тільки сьогодні вступаємо в справу як представники, тому просили оголосити перерву, надати нам можливість ознайомитися з матеріалами справи, оскільки ми бачимо дуже багато, для підготовки пояснень, ну і взагалі для того, щоб ми могли на рівні з усіма іншими учасниками процесу брати участь в подальшому розгляді справи. Аби представники ОСББ таки познайомилися з матеріалами справи, суд дав на це 1,5 години, тобто перерву, а вже після неї представники ОСББ оголосили клопотання про відвід судді, яке до того вимагали представники ДАБІ. Нами, знову ж таки, і представниками третьої особи заявлялися інші клопотання про призначення комплексних експертиз, вони також були відмовлені. Не дійшли до процедури, по процесу до дослідження матеріалів справи, оголошена перерва в судовому засіданні у зв'язку з тим, що відповідно завершився робочий час і витребування від представника позивача оригіналів тих креслень, які наявні в матеріалі справи для огляду в судовому засіданні та відповідно надання їм як доказу під час прийняття вже рішення по справі. Справою з будівництвом доведуть до кінця, наголошує керівник ДАБІ у Рівненській області Ігор Мічуда. Навіть попри те, що забудовник будівництва на контакт з ними не йде і не дозволяє провести там державну перевірку. Коли просять, ну я не оцінюю, ясна річ, рішень суду, бо немає на то права, але коли людина заявляє, що це не я, не мій підпис, то як на мене, то проведення експертизи – це логічний вихід з того всього, що сталося. На даний момент нам відмовляють проведення експертизи, при цьому знаходячи будь-які доводи, так би мовити, для того, щоб це узаконити. Але при цьому всьому, що ви будете видавати після того, як ви своїми діями узаконите? Адже немає будівельної адреси, немає нічого. І закон чітко скаже, не дивлячись на рішення судів, потрібно, щоб були в порядку всі дозвільні будівельні документи. Безліч паперів, документів та клопотань. Судова справа продовжується. І вже наступного разу представники ДАБІ, ОСББ та забудовника знову зустрінуться у судовій залі 8 грудня.